Я вважаю, що Кривий Ріг дуже патріотично налаштований. Кривий ріг і був завжди. Ніхто тут ніколи не любив Росію. Тому що там розмовляли там, російською мовою, це не значить, що любили Росію. Це, це дуже і різні речі. Російська мова там, 9 травня і любов до Росії це ну, протилежні і різні речі. Кривий ріг дуже патріотично налаштований. І працює на перемогу.